зазирніть у Крутський період. Історія світу тоді була ще юна і зелена. А дика природа ще тільки думала, якою ж їй стати. Що це за лиховище? От погляньте на цих типових представників. Візьмімо кота Іклана. Це гігантський шаблезубий тигр, яким керує невгамовний апетит до дружби. Ця товариська істота завжди готова допомогти родині в усіх справах. Такому все по зубах. Рада, що ти тут, Іклусю. Пора познайомитися з куртюленем. Він частково курка, а частково тюлень. Трошки галасливий. Але піддається дресируванню. Він стає набагато активнішим, коли хтось крутиться навколо. Звиняй! А це доісторичний лінивець. Їхній метод самозахисту – щира приязнь до людини. Вони вічно клеяться. Пристебнутися. А людям натомість є чим похизуватися. Ти теж носиш лінивця? І я ношу лінивця! Тримайте удар, бо перед вами мавпа-битучка. У родині Лупорилих багато видів. Це й мавпа-копнячка, і надокучлива мавпа-ляпачка. Що це ти коїш? І кожна прагне щось лупонути, особливо мавпа-довболок. Вихованнячко. Отакий він, звиняйте, Крутський період. Одна з важливих сторінок нашої еволюції. Геніально! Там було повно дико приголомшливих істот. А створив ці дива природи 100% не я. Here comes the new age.